92 бойових зіткнення зафіксовано по всій лінії фронту. У Генштабі повідомляють про спроби росіян сунути одразу на кількох ділянках. Складна ситуація на Новопавлівському напрямку. За минулу добу окупанти 20 разів ходили там в атаку надарма. Сили оборони стримують натиск противника і в районі Бахмута. Найбільше ворожих штурмів в районі Авдіївки. Після захоплення міста окупанти намагаються розвинути свій успіх і просунутися на захід від населеного пункту. Але силам оборони вдається стримати ворога в районах Бердичів і Тоненького. Це села неподалік Авдіївки. І більше про оперативну ситуацію в цьому секторі фронту поговоримо з Дмитром Кухарчуком, командиром 2-го штурмового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади ЗСУ. Я вас вітаю, пане Дмитре, слава Україні! Вітаю, героям слава. Пропоную почати з оперативної ситуації в районі Авдіївки. От нещодавно речник ОСУ в Таврі Дмитро Лиховій в ефірі марафону казав, що фронт на відтинку Авдіївки стабілізувався. Водночас, за свіжими даними Генштабу, більшість ворожих атак зафіксовано саме в районі Авдіївки. Тож розкажіть нам, яка на тепер ситуація? Ну, дивіться, перш за все, коли ви говорите про захоплений населений пункт Авдіївка, треба говорити в першу чергу, що він не захоплений, а знищений, оскільки ті сили і засоби, які кинуті були ворогом для так званого взяття, по суті, знищення Авдіївки, абсолютно неспівмірні з військовою наукою, як з такою. Що стосується стабілізації, то це відносна категорія, оскільки наразі фронт і справді стабілізований, і ворог не рухається. Але потрібно розуміти, що на цьому напрямку, саме на напрямку Орлівка, Бердичі і Тоненьке, ворог акцентує свій основний напрямок удару. І на цьому напрямку він якраз зосередив не декілька бригад, а саме армію. Армія складається з декількох дивізій. І саме просування в цьому напрямку для ворога має не оперативний, а стратегічний намір, стратегічний характер. Тому, незважаючи на те, що ситуація насправді тимчасово стабілізована, ворог не полишає спроб атакувати і йти вперед. Між тим, можу констатувати, що підрозділи Сил оборони України дають гарну відсіч, і на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про втрати противника, то, чесно кажучи, у мене вони викликають деяке непорозуміння. Оскільки, якщо ми говоримо взагалі про втрати загалом, да, то можна сказати, що за підтвердженими даними, на лютий місяць в день противник втрачав близько 980 осіб на добу, саме загиблими. Але тут є теж, я би не намагався би не будувати певні ілюзії, оскільки разом з цим мобілізація в цей час в РФ здійснювалася у кількості 1080 осіб на добу. Тобто навіть при таких високих втратах противник залишався в плюсі. Між тим, наступальний потенціал частково збитий, але це не означає, що він не буде здійснювати спроб рухатись далі. І ті розвідання, які у нас є, говорять про те, що противник буде рухатись далі, буде робити, буде принаймні робити спроби рухатись далі, а ми вже будемо його зупиняти і контратакувати, і рухатись уперед. Оскільки, на моє велике переконання, лише в наступі можлива ініціатива. От як саме буде рухатися ворог, про це хочу з вами поговорити. Аналітики Інституту вивчення війни звітують про те, що росіяни, аби не втрачати інтенсивність наступальних атак, намагаються адаптувати свою тактику. І вони комбінують слабо підготовлені підрозділи з тими, що мають спецпідготовку. Я так розумію, от, напевно, про ті втрати, що ви казали, да, кілька сотень, там до 800-900, це йшлося саме про ті слабо підготовлені підрозділи, особовий склад. Що ви можете сказати про цю тактику, і який результат це дає, і до чого ви, от за якими маркерами ви можете означити, до чого вони хочуть дійти, до якої тактики? Дивіться, я би не говорив, що тут взагалі є слабо підготовлені підрозділи, оскільки тут є підрозділи, які новосформовані. В чому суть їх новосформованих підрозділів? Вони створюють нові батальйони, які вони кидають в старі бригади зі старим управлінням і посилають у бій. Тобто, говорячи про такі батальйони, то там рівень підготовки бійця, боєць готується півтора місяці, він проходить дуже хорошу вогневу підготовку. В місяць він вистрілює приблизно там 6-7 тисяч
набоїв, що насправді дуже багато не вивчають топографію, медицину, але вони абсолютно не знають про втрати, про свої власні втрати. Їх посилають вперед, їм говорять, там, наприклад, да, що їм не говорять про наступальні дії, їм говорять про те, що потрібно просто зайняти вже зайняті позиції. Вони йдуть вперед, тут для них буцімто ситуація змінюється, і їм доводиться наступати. Якщо вони наступають, то їх знищують свої ж. Тому ворог, безумовно, застосовує таку тактику і, безумовно, мішає такі підрозділи з більш підготовленими, більш професійними підрозділами. Крім того, ворог комбінує це з наступами на бронетехніці, комбінує це з постійними артилерійськими і авіаобстрілами. Але між тим, якщо ми говоримо про втрати противника, то потрібно розуміти, що, наприклад, наша артилерія і наші бійці, вони не бачать різниці між підготовленими і непідготовленими бійцями. І насправді, ну там, не так важливо, наскільки вони підготовлені, наскільки, да, от, вони, якщо вони йдуть вперед, то вони там і зустрічають свою смерть. Свою смерть вони дуже часто зустрічають якраз у боях проти 3-ї окремої штурмової бригади. Я можу з упевненістю сказати, що втрати противника на нашому напрямку дуже колосальні, і да, зараз не називатиму цифру, оскільки я некомпетентний, неуповноважений, точніше, про це говорити, але це колосальні втрати. Ви заговорили за авіацію і, знову ж, згадаю інститут вивчення війни, аналітиків. І ось така інформація від них, що попри знищені силами оборони 15 літаків за 2 тижні, росіяни не знижують застосування тактичної авіації саме на сході. Скажіть, якою є інтенсивність авіаційних ударів? Я так розумію, що вони застосовують КАБи і їхні цілі. Ну, дивіться, 15 літаків – це всього-навсього 15 літаків. Це і справді немало в нашому розумінні, але для ворога це майже нічого. Тому авіаобстріли продовжуються. Стосовно точності цих обстрілів, да, то точність цих обстрілів можна ставити під сумнів, оскільки керована авіабомба, вона нібито має керовано попадати в точну в ціль, і нібито має бути керованим засобом ураження наших позицій. Але не можна констатувати того, що от вона надточна. Так, вона складає неприємності для нас, але я не можу сказати, що це критичні неприємності. Пане Дмитре, я дякую за ваш час і за ту інформацію, якою ви поділилися. Це був Дмитро Кухарчук, командир 2-го штурмового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади ЗСУ.